Якщо говорити про системність, то всі президенти, які стали у нас президентами, вони прийшли до влади без того, щоб іти знизу, з політичною силою, яку вони створили, яка їх підтримувала, яка пропагувала їх ідеї, да, серед всіх українців, не було жодного. Я не буду причисляти, просто якщо йти, то брати першого, це був представник комуністичної партії, а останній зараз політична сила була створена вже після того, як він став президентом. Після. Це надзвичайно важливо, на мій погляд, тому що тоді, якщо у тебе є політична сила, вона тебе підтримує, і підтримують її люди, то тоді це дійсно це не расовий проєкт, це системний проєкт. А якщо ти системно відносишся до створення своєї політичної сили, то ти системно будеш відноситися і до будівництва дійсно української України. От це, якби, на мій погляд, одна з головних причин. Ясно, що заважали, хто там, олігархи, але хто їх створив, цю олігархію? До речі, хто їх створив? Чи справедливо кажуть, що все створив Кучма? Оцю модель феодально-олігархічну, яка досі існує в Україні, створив Кучма? Чи це справедливі закиди? Починалося при Кравчукові, але дійсно завершення, на мій погляд, так само про Кучму. Ну, в Донецькій області ми знаємо, припустимо, 90 вибори 99-го року президентські, це Кучма просто домовляється з донецькими про те, що вони йому допоможуть. Але у відповідь на це він, якби, ви працюєте там, як працювали, умовно кажучи, в лапках, да, з усіма нюансами, що називається ця праця. Ми туди не втручаємось, але це Україна, тобто формальна Україна. Але фактично, да, допомогли Кучмі в Донецькій області і в Луганській. Після того пішли у владу, зрозуміли, що для чого мені платити владі, якщо я можу сам стати владою. Спочатку це були місцеві ради, обласні ради, а потім пішли депутати Верховної Ради, і потім апофеоз цього президент вже Янукович, да, від цієї політичної сили, фактично політично-бізнесової сили. І фактично ж ніхто серйозної боротьби з олігархатом не робить. Хоча це можна було зробити, приклад є, та ж олігархічна система була фактично в Сполучених Штатах Америки. І вона привела до великої кризи 31-32 років. Прийшов Рузвельт і робить антитрестовські закони, які руйнують абсолютно спайку влада бізнес, демонополізують бізнес. І те саме американці, до речі, зробили в Японії. Після того, як перемогли Японію в 45-му році, фактично американці робили їм конституцію, фактично робили нову модель країни, і там так само монополії були абсолютно всі зруйновані. Всі японці, це називалося Дзайбацу, от монополістичні ці об'єднання. Тобто не можна служити одночасно і Богу, і Мамоні, да? Не можна служити одночасно Україні і бізнесу. Тому що бізнес по своїй природі – це інтернаціональна річ. Це інтернаціональна. Будь-який бізнесмен, він не зацікавлений в тому, що були кордони національні. Ось зараз приїздить завтра до України пані Меркель. Її Путін попросив про те, щоб вона примушувала Україну до миру, хоча це Путін на нас напав, це Путін агресор, але чомусь до миру примушують нас, а не Путіна. Це буде завтра така зустріч, де мається на увазі, що нібито Меркель буде нагадувати про Мінські угоди. І загалом ми дуже багато неприємних речей чуємо про цю формулу Штайнмайєра, яку ми нібито маємо імплементувати в наше законодавство. І багато чого різного неприємного чуємо. Загалом таке запитання.
Чи ви гадаєте, що можливо нас якось примусити шляхами якогось зовнішнього тиску, примушувати робити ці Мінські угоди невигідним для нас, а вигідним для Путіна шляхом? Чи це можливо, чи Україна вже здатна протистояти цьому тиску? І як поступить, на вашу думку, наша влада українська в цьому питанні? Як би ви її радили поступати, як вона вчинить? Ну, ці ситуації Мінських угод і всього іншого, що Мінські угоди, по-перше, вони з міжнародно-правової точки зору є нікчемними, тому що є Віденська конвенція з права міжнародних договорів, яка говорить про те, що міжнародний договір, який укладений з використанням сили чи під загрозою використання сили, є нікчемним, тобто не несе ніяких юридичних наслідків. Мінські угоди якраз, хоч перші, хоч другі, були якраз такі. Перший – Іловайськ, другий – це Дебальцево. Це раз. Друге. Україна повинна більш наполегливо говорити ті речі, які Захід прекрасно розуміє. Захід прекрасно розуміє, що таке основа демократії. Захід прекрасно розуміє, що Конституцію творить сам народ. Це в всіх країнах. І ніхто не має права вмішуватись в всі ці справи, говорити нам про те, що ми повинні внести якісь там речі в Конституцію, якісь приймати закони, які протирічать інтересам українського народу, це просто несерйозно. Просто несерйозно, і такого не повинно бути. І захід, якщо ми речі так прямо говорити, це коли говориш, там може бути або розуміння, або тиша просто йде. Просто тиша, тобто контраргументів немає. Щодо Мінських угод, вони не працюють і не можуть працювати. Перше, я сказав, що там учасники ті, хто випадкові, це любителі. Друге, це те, що Мінські угоди там є тільки, вони стосуються тільки Донецької, Луганської областей. Немає у нас війни на сході України. Немає у нас війни на Донбасі, у нас є війна того, хто спровокував і хто зробив війну на Донбасі, і того, проти кого він спровокував цю війну. Тобто є Україна-Росія, є українсько-російська війна, все. Російсько-українська, бо вони ж на нас напали. Ну, це якби вже можна грати з термінами. Війна між Росією і Україною. Так. І не було, припустимо, Друга світова війна та будь-яка війна. Вона будь-яку війну ви візьміть, там немає розмови про мир на якійсь частині. Да? От ця окупована частина, давайте отут мир заключаємо, а потім йдемо далі. Не буває такого. Є або мир, або війна. Зрозуміло, що Путін це педалює цю тему, і він почав ці мінські домовленості для того, щоб залишити в спокої Крим. Да? Угу. Крим хай залишається. Тобто, навмисно цей наратив створювався, щоб нібито Крим за лапки винести. Ну, да. Бо війна на Донбасі це загалом створена в Москві, таке поняття. І для мене парадокс полягає в тому, що Зеленський начебто це розумів в процесі, чи ті, хто з ним працювали, його команда. В процесі передвиборчої кампанії, в його передвиборчій програмі немає ні слова про Мінськ, немає ні слова про нормандський формат, але про Будапешт є. Сам про Будапешт, ми будемо домагатись від наших партнерів по Будапештському меморандуму, виконання там домовленостей, угоди і так далі. Росія, вона у неї залишилася, як би вона міняла свою назву? Московське царство, Російська імперія, СССР, Російська Федерація, вони за системою управління і за менталітетом, етнопсихологія, вони залишаються ордою. Ордою? Ордою. Воно таке, я це не граюсь словами, да? Це кочова матриця, яка, якщо подивитись на Росію, це типова орда, тобто вона не дивиться
за тим, за своєю країною, за розвитком цієї країни, вона дивиться нові території, нові, захопити нові території. Ну, от як знаєте, як ці чабани, вони ж не вирощують траву, да? Вони гонять це стадо на нові території. Тому у Росії по периметру завжди всі вороги. Завжди. Всі вороги. Ви зараз не знаєте, це єдиний, ну, припустимо, той, на кого Радянський Союз катив бочку, це я пам'ятаю з часів, да, з тих, це Фінляндія. От всі були, всі не такі, турки не такі, поляки, навіть не дивлюсь на те, що вони були в радянському там таборі, але ж вони там католіки, вони сволочі. От, ну, підсвідомо, це не явно говорилося, але підігрівалося. Румуни там, це каруца і все таке інше. А фіни чому? Тому що фіни дали по зубах. Якщо дивитися перспективу, чи можливий мир з Росією, і взагалі не просто мир, да, а нормальна співпраця як з країною, вона можлива. От я згадую епізод, коли у нас це був українсько-американський консультативний комітет, я бачив, що він ефективно дуже працює в середині 90-х років. Тобто ми через ідея, припустимо, тут народилася Сі-Ланч, це морських стартів, і вона тут же пройшла. Коли ми спитали американців, чи можна відкрити американський ринок для українських товарів. Ми тоді були якраз під санкціями шаленими. Джексона Веніка якраз був закон, діяв, який забороняв взагалі торгівлю, приймати товари з країн колишнього Радянського, спочатку Радянського Союзу, а потім він діяв на всі країни після Радянського Союзу, тому що не дозволяли еміграцію євреям. І коли я спитав, вже написав йому, ідея прийшла, чому у нас немає такого комітету з Росією. Якщо нормально, да, працюємо з американцями, з Росією теж проблема. Давайте вирішити на такому так само рівні. Я йому написав, що от така ідея створити цей комітет. Він відповів: ідея добра, але найголовніша проблема – це знайти ВІП-представників в Росії, які розглядають Україну як партнера. Як партнера саме. І оце це вічна проблема. Тобто для того, щоб Україна нормально жила з Росією, Росія повинна розглядати Україну саме як партнера. Ну тоді я роблю висновок, що цей одвічний ворог лишатиметься цим одвічним ворогом назавжди. Не назавжди. Є, знаєте, тема яка. Треба позбавити просто Росію цієї кочової матриці. Тобто, це... А як це можливо? Ну, припустимо, Німеччина теж була така ж країна. Теж була, от всередині Європи, Японія така сама була. І вийшло так, що з трьох країн, які розпочинали Другу світову війну, дві були розроблені, і після того їм якраз обрубало ці ікла, да? Японії і Німеччині. І зробили миролюбними, абсолютно. Тобто треба розгромити Росію, тільки так ми можемо домогтися, що вона перестане бути кочевником та нашим ворогом. Якщо Росія сама цього не зробить, то їй треба допомогти. Дивіться, тобто знищення. Дивіться, що знищення Росії в нинішньому її імперському не значенню? Росії. Знищення Росії немає ніякого. Німеччина знищена була? Ні. Японія знищена була? Тобто знищення імперської Росії. Безумовно. Це єдиний шлях до миру з Росією. Тобто, дивіться, коли ліквідувати оцю кочову матрицю, імперськість, то Німеччина, Японія напаки виграли від цього. Угу. Вони ж фактично захопили Сполучені Штати. Так, а як це зробити? Як ліквідувати? Вони захопили Сполучені Штати. Дивіться, Японія була розгромлена, там на бомба і все інше. Через 10 років вони захопили Сполучені Штати своїми автомобілями. Так. Потім електронікою. Так як нам допомогти Росії стати цивілізованими? Як її полишити від цього кочової матриці? Як нам знищити імперську Росію? А та допомогти Росії нам... стати демократичною країною? Як це можливо? Яким чином? Росія знаходиться в шаленій економічній, технологічній кризі. Це вона постійно знаходиться. Постійно. І постійно реформування Росії. Вона зараз потребує реформування. Вона сидить на газовій трубі, всі, в тому числі в Росії, всі адекватні люди розуміють, що не можна сидіти постійно на вуглеводнях, тому що далі піде, воно вже йде. Треба технологічний розвиток. Всі ці реформування в Росії за всі часи, починаючи від Петра І, вони відбувалися тільки з допомогою Заходу. Тільки з допомогою. Не просто допомогою, а з втрученням Заходу. Захід це все робив. І при Петрі І, і при Олександрі ІІ,
І при Сталіні, який терпіти, тут ну, боротьба була з капіталізмом, да? А тим не менше, наші магнітки, Дніпрогеси будували американці. Вони отримали герої соціалістичної праці. Вони, тракторні заводи всі ці, потім стали танковими. Це все робила Америка. Донбас хто будував? Росія? Ні. Бельгійці будували шахти, англійці будували металургійні заводи, валієць Джон Х'юз, Юзівка. Німці будували залізниці. Тобто зараз що треба робити? Це те, що зробити абсолютно технологічне і економічне ембарго для Росії. Вона нічого. Тобто економічним шляхом. Економічним, ну, військовим. Ну, ми бачимо, що пан Байден не збирається жодні санкції вводити, і всі інші не збираються. Ви можете наказати пану Байдену? Ні. Я теж, ми всі... Ви спитали шлях? Я так, кажу, шлях, який може бачила. Бути. Тобто, а якщо реалістично бачити, то реалістично, найближчі роки маємо воювати з цим. Реалістично ніхто, крім нас, за нас воювати не буде. Це зрозуміло. Да, відстоювати Україну. Фінляндія, населення якої було в 30 разів менше, ніж в Радянському Союзі. В 30 разів в 39-му році. У якої практично не було промисловості. У якої так само були знищені збройні сили, тому що парламент не виділяв фінансування. Вона вистояла і вона народила ідею тотальної війни. Це те, що називається, у нас зараз, до речі, пройшло у воєнній доктрині, а оце всеосяжна війна, або всеохопча. Це коли і суспільство, і армія, вони єдині, коли практично у всіх підрозділах держави і суспільства, у всіх, міністерства, громадська організація, партія, у неї є два протоколи. Два протоколи. Один на мирний час, а другий на воєнний час. І вони оці під час мирного часу вони навчаються. Тут територіальні є загони територіальної оборони. Так. Вони навчаються тільки війна, вони зараз переключилися і вони знають, що робити. Це зараз, якщо у нас запитати, зараз, якщо у вас запитати, де ваше бомбосховище в разі війни? Не знаю. От ця тема, розумієте? Тобто нам треба, от як Шевченко говорив, і чужому навчайтесь і свого не цурайтесь. От своє у нас є. У нас те, що бажання до справедливості і несприйняття, коли нас починають давити. Ми це довели на цих майданах. І ми це довели в 2014 році, коли Росія вже думала, що вже все вирішено. А ні. От зараз говорить про стандарти НАТО. Да? Один стандарт НАТО – це те, що в воєнних умовах дуже велика самостійність якраз цього середньої ланки військових. Вони не чекають команди, вони знають те, що прописано протоколами, да? Тобто, умовно кажучи, вона у нас написана в статутах, але якщо тебе блокують, ти повинен попередити, дати постріли в гору, потім стріляти. Так, ми поговорили про 14-й. От зараз 21-й, 30 років незалежності. На вашу думку, чи може бути такий сценарій, що умовний Макрон, умовна Меркель, умовний Байден, умовний Путін, ну Путін не умовний, всі інші умовні, примусить наше керівництво виконувати невигідні для нас Мінські угоди і імплементувати закони, які Росія вимагає, ну тобто робити рухи, які знищують по факту цю незалежність. Чи вже наш український народ цього не допустить, як ви вважаєте? Український народ цього не допустить просто. Справа в тому, що домовленість – це одне, а як це у нас оці угоди були, там, типу, Мінські, щось підписано, кимось підмахнуто, кимось, я кажу, тому що офіційних повноважень на підписання цих угод у тих, хто підписали з українського боку, да? Ну, зараз підписують президент, прем'єр, там, міністр закордонних справ, або повноважена особа, вибачте, той, хто підписав ці угоди, у нього не було повноваження від української влади, відповідно до українських законів, підписувати. Я вже не кажу про те, що вони нелегітимні, тобто нічемні ці угоди. Тобто тут, знаєте, Росія, от в силу своєї якраз оцього кочової матриці, вона оці постійні агресивності Росії, вона ж такою була і в 19 столітті, 18 вона на Європу ходила, тільки так. Да? Але всередині 19 століття цьому почали ставити шлагбаум, міжнародне право почали укладатися міжнародні угоди. Особливо після першої і тим більше після Другої світової війни з'явилася Організація Об'єднаних Націй, з'явилися угоди між країнами, з'явились правила ведення війни кінець кінцем. Да? А для Росії
от для Орди. Це нічого. Це страшна ситуація. Просто нам ці закони не потрібні. Ми повинні все зробити для того, щоб зруйнувати. Я маю на увазі Росію, зруйнувати міжнародне право. Коли руйнується міжнародне право, ми говоримо, давайте домовлятись по-новому. Так. Давайте по-новому. От був Будапештський, ну давайте відкинули його, давайте напишемо Мінські угоди. Так, по-новому, вони роблять так. З нового листа. Але ж тема яка? Для нас, Будапештський меморандум, це все одно, що ми от уклали страхову угоду, і тут нас хата згоріла. І ми йдемо не до того, з ким ми уклали угоду, да? А йдемо в іншу страхову фірму. А той нам каже, з ким ми уклали, слухай, от у того класна страхова фірма, іди туди, там тобі швидше повезе. А у нас тут, знаєш, бюрократія, у нас тут, у нас зараз приміщення, ремонт і все таке інше. І я йду, ні, я повинен сюди сказати, слухай, ти став підписи, да? Я платив гроші, а ми заплатили гроші. Шалені гроші, я говорю, які мільярди ми заплатили, коли віддали ядерну зброю. Тобто нами це оплачено. І тепер оплачено ще кров'ю і оплачено територіями. Виконуйте. Як виконувати економічне ембарго? Змусьте Росію сідати за стіл. Ви це можете зробити. Ви кажете, що український народ не допустить вже руйнацію нашої незалежності та різні закони, які вимагає від нас Росія, задля того, щоб ці свої квазі створення оці нібито ЛНР, нібито ДНР монтувати в нас. Ми, народ України, нібито цього не допустимо, але ми бачимо оці соцопитування, де кажуть 40% з чимось, що ми один народ. І бачимо цю статтю Путіна про те, що ми один народ. 40% я не бачу цього, щоб 40% наші казали, що ми один народ. Так, було таке опитування, що більшість каже, що ні, ми не один народ, але досить велика меншість вважає по-іншому. Все ж таки, щодо нашого народу, щодо нашої незалежності, як її розуміє ось та більшість, як ви кажете, людей, які аполітичні. Чи розуміє більшість українців, що таке незалежність, що таке Україна та навіщо вона потрібна українцям? Розуміють, я думаю, ми говорили вже про те, що кількість людей політичних, гомополітикус, да, вона надзвичайно маленька. Інші розуміють, наскільки ефективно задовольняються їх базові потреби. І це теж нормально. Тобто Україна повинна бути не просто, да, от прапором, мовою, а Україна повинна бути успішною країною. Успішною, і цю успішність повинні бачити ці 95%. Ті, які думають про базові потреби. А досягти це чим? Шляхом реформування? Ми повинні думати, припустимо, про такі речі, як справедливість. Повинні, на рівні держави. Я вважаю, що абсолютно неправильно, хоч мене це не торкнулося, але ті мільйони людей, що були викинуті з Донбасу, тими, хто прийшли, да, і їх посіпаками, і не отримали практично ніякої підтримки з боку України, хоч вони прийшли в Україну. Вони були в Україні, вони платили податки в Україні, податки, на які утрималась українська армія, СБУ, міліція, які повинні були їх захистити. Україна цього не зробила. І це я говорю як людина, якої це не торкнулося. Я приїхав сюди значно раніше, да? Але тут не хочу далі розвивати цю тему. Є несправедливість. Не хочу далі розвивати цю тему. Тобто Україна повинна бути успішною, справедливою, тобто такою, як її очікують всі 100% українців. Коли буде мир в Україні, як гадаєте? Прогноз – це невдячна справа, але ж все ж таки. Війни на Донбасі нема. Для того, щоб розуміти, відповідати на питання, треба його правильно формулювати. Якщо ми формулюємо, коли закінчиться війна на Донбасі, я вам скажу, вона ніколи не закінчиться. Якщо ми сформулюємо, коли закінчиться, тому що я не знаю такого поняття, тобто як можна закінчити війну на Донбасі, коли у нас частина, інша частина окупована. Коли ми говоримо, називаємо правильно, коли закінчиться війна України з Росією, так, тоді я думаю над тим, а що є причиною цієї війни між Україною і Росією. Угу. І я приходжу до висновку от цього, що Росія просто не може бути партнером, оскільки у неї кочова матриця, оскільки у неї ця, відповідно до кочової матриці, постійна агресивність, вона цього повинна позбутися. І тоді, я бачу, вона цього може позбутися тільки тоді, коли
ми з одного боку, Україна покаже свою силу збройну чи яку завгодно, дасть по зубах, покаже розвиток шалений свій, що Росія зрозуміє, і самі росіяни побачать, що можна жити по-другому. І друге, це те, що Захід повинен зрозуміти, що всі ці проблеми з Росією будуть залишатися, допоки вона буде залишатися цією кочовою країною. На мій погляд, ми повинні підтримати. На мій погляд, Україна повинна підтримати всі протестні рухи в Російській Федерації, в тому числі і етнічні. Там же зараз взагалі національні меншості, це ідея реформування освіти, заборона мов національних меншин. Тобто Україна все це повинна підтримати, повинна стати хабом для демократизації Росії. От це якби один з шляхів. А друге, це те, що ми повинні робити. Тобто Україна повинна стати буквально воєнним табором. Все для оборони, все для відновлення територіальної цілісності, незалежності України і свободи. У нас от слово «воля» має два значення. Це свобода і здатність щось робити. От це не просто так поєднання. Це воно поєднання йде в мозку, в це етнічна психологія народу. І це оце якраз ті речі, що дають мені підстави говорити про те, що народ не дозволить. Народ не дозволить нічого робити проти своєї волі. І президенти всі це розуміють. Навіть ті, що приходять, які пробують щось експромтом зробити, да? Ну, типу, ми переламаємо. Починаючи від Януковича і кінчаючи та будь-яким президентом. Да? Я не хочу наврочити, але все-таки я вірю в те, що ми не переможні. Бог любить Україну. Головне, щоб він не стомився. Дякуючи Путіну, от останні роки вони, ну, я зрозумів, що в лапках кажу, дякуючи Путіну, але разом з тим ця війна привела до того, що до більшої консолідації стаки українців. Я це можу судити, хоча по тому, по як проходила трансформація, от, якщо говорити пропустимо про з російщини, от з російської мови перехід з російської на українську, серед моїх земляків, які переїхали з Донбасу, хоча я оце фраза мені, слово переселенці просто кожного разу ріже вухо, переселенці це як переселилися, от просто переселилися, да? Це біженці або вигнанці, як завгодно їх можна називати. Тобто люди, які ми коли перший раз зібралися, ця народна, Українська народна рада Донеччини та Луганщини, там же було чоловік 50, і з них українською розмовляли, це 16-й рік, здається, був, 15-й. Українською розмовляли чоловік 4-5 між собою. Да? От ми там коли говорили, інші російською, ніхто на це не звертав уваги абсолютно. Тобто ніхто нікому нічого не дорікав. Да? І от проходить десь рік-два, і починається, я бачу ці зміни. Тобто спочатку хтось пише в Фейсбуці коментар українською, з тих, що російською розмовляє. Потім він починає пости писати, потім він міняє аккаунт свій з Ніколая на Миколу. Да? Потім я дзвоню товаришу своєму, який все життя розмовляв російською мовою, і раптом він по телефону, він я йому кажу привіт, тому що автоматично, да, я з ним російською розмовляв, привіт, він каже привіт. Якщо ми хочемо перемогти в цій війні, то, на мій погляд, оця тема простих рецептів не буває. Простих рецептів, прості шляхи, які не потребують великих зусиль, вони ведуть в пекло. Просто.
Робити треба те, що маємо робити, тобто працювати, гуртуватися, не створювати собі кумира. В першу чергу не створювати кумира із себе, що я от самий головний. Не вв'язувати собі під час війни між прихильниками тої позиції чи іншої позиції. Там я, допустимо, там по руйнуванню якогось там будинку, да, по тому, я вже не говорю там про якою мовою хто розмовляє, про те, хто в яку церкву ходить. Зараз під час війни треба перемогти. Перемогти можна тільки тоді, коли всі об'єднані по максимуму. А всі об'єднані по максимуму тоді, коли забувають ці маленькі тимчасово. Тимчасово можна забути про суперечки, у тебе свої пріоритети є, ти такою бачиш країну. Але перемогти, а потім уже політичним шляхом кожен пристає до тієї чи іншої політичної сили, яка відстоює той чи інший пріоритет, саме твої пріоритети. І ви тоді боретесь політичним шляхом, але вже в демократичній країні, над якою не висить дамоклів меч повернення в імперію. Чи можна так сказати, що щоб перемогти все ж таки російського агресора, ми маємо стати успішною демократичною державою? Чи це так? Бо є ж багато українців, які вважають, що сильна рука все ж таки потрібна. От має прийти такий сильний Піночет, який буде українцем. Такий є. Сильний Піночет, який буде українським. Так, а Піночет прийшов, а звідки ти знаєш, що він український? Так. Да. І потім це Піночет, навіть якщо український. Тобто ми не можемо створювати цю свою диктатуру. Ми маємо створювати свою демократичну державу, щоб перемогти диктатуру Путіна. Чи ні? Чи є це передумовою? Я не знаю варіантів, коли демократія повністю зберігається під час війни. Ага. Під час війни це повинно бути дуже швидке прийняття рішень, і воно повинно виконуватися. Чому зараз Путін перемагає Захід? Перемагає. Тобто у нього йде, його наративи йдуть від Росії, да? Він якісь дії робить, а потім Захід там відповідає. Тому що там приймає рішення одна людина. А на Заході, припустимо, НАТО. Це повинен бути консенсус. Я вже не кажу про Європейський Союз, те саме. Вони між собою поки згоджують. І оця тема демократії, демократія досить під час війни, вона просто руйнує державу. Тобто, я не кажу, щоб повністю відмовитися від демократії, але там той сектор держави, що відповідає за війну, він має бути абсолютно централізованим. В тому числі прийняття рішень. Польща як розвалилася, як і от вона була знищена, поділена між 39-му році? А? В 39-му році? Ні, ще в кінці 18 століття. Перший розділ Польщі, коли був між Прусією, між Австрією і Росією. Коли Польща показала свою неспроможність приймати рішення, тому що було правило консенсусу у Сеймі. Один депутат Сейму піднімав палець, і якщо він казав не позволяю, тобто не дозволяю, це рішення не приймалося. В результаті роками рішення не приймалося, держава вмерла. І потім її вже мертву вже поділили. Тому на війні як на війні повинно бути відповідальне керівництво, яке обране демократичним шляхом. Тобто президент, парламент, вони повинні прийматися демократичним шляхом. Але народ повинен на цей час абсолютно делегувати їм можливість, яка, до речі, прописана у нас і в Конституції, і в законах. Ми демократично обираємо парламент, ми демократично обираємо президента, яким делегуємо оце право приймати рішення на користь України. І я, якщо я за нього голосую, я тим самим передаю йому це право.
якщо за нього проголосували більшість, я автоматично приєднуюся до тих людей, що голосували за нього, тому що ми зараз повинні перемогти в війні. Це йдеться про питання національної безпеки. Це питання про існування України.